22-й день війни. На щастя, на Дніпропетровщині відносно спокійно. Ворог не перетинав кордонів області. Харківський, Донецький та Запорізький напрямки під контролем Збройних сил України. Великі промислові підприємства Дніпра, Кривого Рогу та Кам'янського працюють. Щоправда, завантаження відсотків на 30-40. Але люди отримують заробітну плату, податки платяться. Обласна влада закликає малий та середній бізнес приступати до роботи. Економіка повинна працювати і в умовах військового стану. Було декілька провокацій ворога зі сторони Херсонського напрямку у напрямку селища Мар'їнське. Слава Богу, будь-яких жертв немає, все ціле, була пожежа, вигоріло десь приблизно 1-2 гектара камишу. Я хочу подякувати Збройним силам, Нацгвардії за те, що вони дають нам безпеку, забезпечують спокій. Стосовно переселенців. На сьогоднішній день в нашій області переселенців приблизно 12,5 тисяч. Велика кількість людей зупинилася у Кривому Розі, це приблизно 2 тисячі людей, у Дніпрі, Павлограді, Кам'янському та в сільській раді Покровського району.